Уже третій день 11-річний Ярослав Коумельченко лежить у реанімаційному відділенні обласної лікарні. Він має дві гематоми на його обличчі і тілі, помітні сильні забої, загіпсована права рука. Сьогодні хлопчик почав скаржитися на біль у животі. Стан дитини тяжкий, але стабільний. Рука, голова болить. Батьки Ярослава не відходять від нього. Вони досі в шоковому стані. Мама розповідає, що ймовірні винуваті трагедії поливають її брудом і залякують свідків. На мене грязі почав обливати. За що? За те, що мою дитину лишили як сміття. Я дуже прошу, якщо у когось, як матір цієї дитини, дуже прошу, якщо в когось і лишився запис на реєстраторі, я за будь-які гроші заплачу більше, чим дасть цей депутат. Тільки, ну, будь ласка, допоможіть, що правда, бо це свідка було дуже багато, але дуже багато кому почались погрози, і багато хто просто-напросто відмовився давати показання. Дорожньо-транспортна пригода сталася цієї суботи біля мікрорайону Олександрівка. Свідок події розповідає, що біла Toyota RAV4 неслася з великою швидкістю, аж раптом зачепила дитину на велосипеді. Свідок запевняє, що це сталося на узбіччі, а не на дорозі. Десь на розстоянні 50-70 метрів RAV4 хватає обочину, з обочини RAV4 вилітає мальчик, підлітає над автомобілем порядка 1,5-2 метра вверх, выше автомобиля. Высота удара была очень сильная. Он где-то в воздухе сделал 2-3 оборота. Вот. И траектория была его с правой стороны обочины. Вот. С этой пыли. Именно явно было видно, был столб пыли. Удар автівки був настільки сильним, що Ярославко відлетів на кілька метрів угору, зробив два оберти в повітрі і опинився в центрі дороги. Це сталося на очах у батька, якого малий проводжав на маршрутку. Коли я повернувся, дивлюся, що моя дитина летить у повітрі метрів 3 висоти і метрів 9 завдовжки. Він летів, упав на середину дороги, за білою лінією, зовсім на зустрічній полосі. Я одразу закричав, що там мій син побіг. У «Тойоті» перебували двоє осіб. Батько розповідає, що водій допомагав йому забрати Ярослава з дороги. Я вхватив дитину, але в шоковому стані, я не міг, я вхватив, почав тягнути до обочини. Водій підійшов і допоміг мені метр десь принести до обочини. Оцей Андрій? Цей водій, ну я ж не знав, як його звати, він вийшов і допоміг мені принести десь дитину метр до обочини. На фотографії соцмереж Андрія Блауша, брата Дмитра Блауша, депутата обласної ради, батько впізнає того самого водія. Це він. Це його фейсбук-сторінка. Да. У цій пригоді був ще один цікавий факт. Поки водій «Тойоти» допомагав Ярославу, його пасажир сховав у кущах пакет із невідомою речовиною. Другий учасник з «Тойоти RAV4» вийшов в сторону частного сектора. Ну и там уже происходило, что-то он туда, наверное, отнес. У него был пакет в руках. Спустя где-то 20-30 минут уже обнаружили в кустах белый пакет. Не пакет, а пакет с белым какое-то веществом. Під час огляду автомобиля на узбіччі в кущах було знайдено пакетики з речовиною білого кольору, їх направлено на експертизу. Наразі ми не можемо сказати, наркотики це чи ні. За 10 хвилин після ДТП водій «Тойоти» і пасажир покинули автівку та зникли з місця пригоди. Пізніше поліція скаже, що вони таки приїхали до відділку давати свідчення. Аналізи на вміст алкоголю у крові були негативні, а от чи вживали хлопці наркотики, буде відомо пізніше.